Тут у нас воно рухається, зажимається книжка. От, і починаємо тоді робити процес роботи. Підключаємо апарат до комп'ютера, і це дає можливість нам змогу, там, скажімо, зорієнтуватися і побачити той чи інший кадр. Так Віктор Луц розповідає про тонкощі оцифрування стародруків. Цією справою чоловік займається вже близько 40 років. Нині він на базі Рівненського краєзнавчого музею переводить в електронний формат книгу 1734 року. Каже, аби зробити це якісно, потрібно зважати на правильне розміщення, освітлення та стан самої книжки. Перед нами один з найстаріших примірників. І з одного боку, і з другого, фактично, перше почаївське видання 1734 року «Служебник». Книга, як ви бачите, вона дещо в незадовільному стані, і тому це вимагає досить такої копіткої роботи до підготовки до оцифрування. У процесі оцифрування фотографують кожну сторінку стародруку та додатково обробляють, якщо вона пошкоджена. Подекуди на це доводиться витрачати від одного дня до тижня часу. Віктор Луц каже, справа ця нелегка та енергозатратна. Суттєву роль у такій роботі відіграє техніка. Коли ми говоримо за стародруки, ще у нас є наші можливості. Тому що, на жаль, музеї нормальної техніки не дуже мають. На сьогоднішній день сучасна техніка і фотоапаратура дозволяє суттєво прискорити оцифрування. Це і відповідне світло, яке використовувати, кольорова температура – це важливо, певні штативи, як ви бачите, це не просто на триногу поставив, це повинно вирівняти апарат. Коли налаштовуємося, вирівнюємо, там, скажімо, паралельність книги, фотоапарата. В Рівненському обласному краєзнавчому музею стародруки оцифровують ще з 2009 року. В електронний формат переводять книги минулих століть, які потрапили до музею з різних куточків України. Фахівчиня Ольга Морозова розповідає, основна мета оцифрування книг – зберегти історичну спадщину. Це є, власне, доступ українців до своєї спадщини. Для того, що ми зараз намагаємося показати, що ми не взялися з нікуди і ми не просто, ну, які люди тим тут випадково проживаємо. Ми люди, які, ми народ, який, власне, має багатовічну історію, і ця історія не розказана нам ніким. Це наша історія, це те, що ми тут творили, те, чим ми користувалися, і те, що ми мусимо зберегти для того, щоб передати своїм дітям і нащадкам. У фонді краєзнавчого музею налічується близько 106 примірників, що були видані до 1800 року. Усі вони оцифровані та розміщені у вільному доступі в інтернеті. Марія Шимко, Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.